Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. В Україні вперше з'явиться віртуальний музей, присвячений відомому композитору Володимиру Скуратовському. Про саму постать і про те, як же буде працювати музей, дізнаємося від гостей, які вже є у нашій студії. Це Ольга Скуратовська і Марія Коритна, викладачки музичної школи номер 6 імені Скуратовського, кураторки проєкту «Віртуальний музей Володимира Скуратовського». Дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії і дізнаємося більше про той музей, який же буде в Україні перший. Це такий музей віртуальний і дуже багато різних заходів будуть проводитися саме в цьому музеї, ми про це сьогодні дізнаємося. Отож, чому взагалі виникла ідея створити саме віртуальний музей? Ну, по-перше, офлайн-музей вже існує більше 5 років, і ми дуже хотіли, щоб якомога більше людей, відвідувачів, нас почали відвідувати в наш музей. Але сталося так, що спочатку був ковід, а потім вже й 24 лютого. І ми зрозуміли, що та поза, як ми не можемо прийняти людей до себе, ми хочемо з ними зустрітися в онлайн-режимі. І тоді виникла така концептуальна ідея віртуального музею. Так, і музей вже скоро буде працювати. Коли планується відкриття? І чи буде воно офіційним? Звичайно, воно буде офіційним. Ми плануємо зробити презентацію проєкту. І воно буде десь на початку жовтня. Угу. Чим взагалі відома постать Володимира Скуратовського? Це композитор. І трошки ми дізнаємося більше про цього митця, про те, скільки він зробив різних, започаткував різних проєктів, як він викладав у школі. І взагалі про те, що люди дізнаються. Будь ласка, пані Олю. Ну, ми дуже сподіваємося, що віртуальний музей дасть можливість створити такий загальний образ митця сучасності, універсального діяча, людина, яка була талановита дуже різнобічно, і Володимир Скуратовський – це, перш за все, композитор та поет, і людина, яка власною творчістю займалася. Але це людина, яка ще надихала дуже багатьох інших людей від маленького віку до похилого на творчість, на те, щоб постійно самовдосконалюватися, щоб дізнаватися про мистецтво, про музику. І задля цього Володимир Скуратовський за своє життя створив багато просвітницьких програм, був ведучим та виконавцем на багатьох концертних програмах в нашому місті. І я так думаю, що дуже багато людей і зараз ще пам'ятають цю людину. І нам би дуже хотілося, щоб наступні покоління, вони теж знали і були, ну, якось відчували ось таку магію, ауру його генію, не побоюсь цього слова, і можливо, це знайомство для них було б теж імпульсом для творчості. І на сайті віртуального музею буде зібрана інформація і про його власні твори, це будуть і ноти, і записи його музики, його віршів. Це буде інформація про проєкти просвітницькі, якими він займався при житті. Це буде інформація про його наукову та педагогічну діяльність, і я дуже сподіваюся, що буде це в нагоді для педагогів, які зараз практикують, бо Володимир Скуратовський – автор і педагогічних таких праць, і посібників, які дуже-дуже корисними можуть бути сьогодні для будь-кого. Ну і взагалі ось така творче поле, яке він створював і яке залишилося після нього, воно може бути дуже таким потужним для будь-кого, хто доторкнеться до його творчості. Яку мету ставили організатори, перш ніж почали вже працю і роботу над створенням віртуального музею? Цікаве дуже питання. Насправді такої загальної мети не було. Просто випала можливість податися на грант від Українського культурного фонду. Звичайно, ми вже давно думали, як продовжити популяризацію творчості Володимира Ілліча та його постаті. І ось коли з'явилася ця можливість, ми просто вирішили спробувати. Може, щось цього гарне вийде. І як виявилося, це вже виходить, і це приємно. Ось, і тому надалі ми плануємо також розширювати цей проєкт, і маємо надію, що він буде успішний.
Так, а ось з приводу не віртуального, а справжнього діючого музею, то він зараз продовжує своє існування. Так. І розкажіть, будь ласка, чи мають можливість люди, які відвідують цей музей, доторкнутися до його мистецтва? Будь ласка, так, пані. Так, ми виходили ще з такої позиції, що музика та музей – це два слова від одного кореня. І над обома цими явищами, так їх вони опікуються музами. І музи – це ті, хто нам несуть натхнення. І дуже хочемо, і так вже виходить, що люди, які відвідують наш такий реальний музей в музичній школі, вони ось таке натхнення отримують, бо вони дізнаються про людину, вони читають його вірші, вони слухають його музику в мультимедійному кіосці в музейній експозиції. І це місце, яке акумулює в собі і всю творчість Володимира Скуратовського, і дослідження його творчості, і людей, які чи знали його, чи зараз впізнають його. І ми хочемо, щоб це поширювалося, і тому в віртуальному музеї теж буде створено ось таку творчу атмосферу, де буде можливість з різних боків і про Скуратовського дізнатися, різні люди різних фахів, можливо, різних зацікавленостей зможуть там знайти для себе щось своє. Бо дійсно його дуже щира така натура, він був людиною, яка потрібна була втілюватися в інших людях. Йому це було дуже-дуже потрібно для власної творчості, для власного самопочуття навіть такого. І ось таке втілення в інших, воно продовжується навіть після його уходу. І це нас дуже підтримує в цьому. Чим буде корисна інтерактивна платформа і що ще люди зможуть побачити і чому зможуть вони долучитися і стати активними учасниками саме цих заходів, тобто які будуть проводитися у віртуальному музеї? Так, дякуючи, що ми отримали грант Українського культурного фонду з нашим партнером фонд реалізації ідей. А наразі музей знаходиться у музичній школі номер 6 імені Володимира Скуратовського, і цей музей буде перенесено в 3D-екскурсію у таку інтерактивну платформу у вигляді сайту. Через цю екскурсію можна буде майже доторкнутися та дізнатися більшість тих спектрів роботи Володимира Скуратовського. І також там буде інтерактивна гра музична, з якою можуть пограти не тільки діти, але й дорослі також. І ми придумали ще такий формат таких маленьких діалогів з Володимиром Іллічем. На жаль, його з нами вже немає, але ми хочемо дуже підкреслити, що він був не тільки вражаючим викладачем, музикознавцем, композитором, поетом, а ще й дуже гарною людиною, так, і його життєву мудрість ми б хотіли передати людям. І тому ми створили такий як маленький додаток, якщо можете так назвати, в якому можна буде навіть, скажімо так, поспілкуватися з композитором. З композитором, так? А між собою люди зможуть спілкуватися? Можливо, в когось будуть якісь питання? Можливо, буде куратор, який буде відповідати на ті чи інші питання, які виникнуть у тих, хто буде цікавитися саме цим музеєм і постаттю Володимира Скуратовського? Звичайно, ми залишаємо свої контакти, ми будемо писати, куди можна звернутися, наприклад, за музичним матеріалом Володимира Ілліча. Ми тримаємо контакт з аудиторією через наші соціальні мережі. І зараз ми вже провели опитування, за якому ми врахуємо всі побажання та статистичні дані щодо, що більш цікавіше буде нашій потенційній аудиторії. А зараз вже зрозуміло дещо. Чи можемо ми зараз вже побачити, яка аудиторія цікавиться, хто саме буде заходити, хто буде відвідувачами цього музею? Аудиторія дуже різна, бо ми залучаємо і батьків, і дорослих, і людей старшого віку. Тому ми, взагалі, така ще ідея проєкту – це від людей до людей. І ми дуже хочемо від нас передати це відчуття і згадки про Володимира Ілліча. І тому я думаю, що аудиторія буде широка. Звичайно, спочатку це буде академічна музична аудиторія, так, але ми дуже хочемо, щоб це пішло і надалі у суспільство.
Так, це було б дуже добре, тому що музично наші люди, от українці, вони хочуть розвиватися. І ми зараз бачимо таку тенденцію, більше дізнаються люди про українське, хочуть мати українське коріння, хочуть його знати і цікавляться. І якщо є ось таке надбання музичне, то це справді буде дуже корисно для усіх, для широких верст населення. Так? Так, пані Олю, ось і хотіла запитати з приводу того, як ви плануєте втілювати саме цю ідею, це піднесення культурної такої спадщини, і щоб саме через цю платформу люди дізнавалися більше. Так, звичайно, зараз спостерігається такий підвищений інтерес до розвитку, культурного розвитку і саме музичного розвитку. Багато є цікавих і таких циклів лекцій, і різні є платформи, які пропонують дізнаватися про історію музики, музичної культури і, зокрема, української культури. І мені приємно відчувати, що Володимир Скуратовський був одним з перших музикознавців в Україні, який ще до цього тренду він був, ну ось відчував, що це потрібно не лише вузькому кругові спеціалістів, а широкому колу. І в нашому місті його якраз і знали як ось такого провідника в світ музики, який міг з будь-якою аудиторією розмовляти їхньою мовою і долучати зовсім маленьких дітей, які приходили до нас на програму «Дитяча філармонія» там від 3 років. І ми з ними ось мовою музичних казок, ми їх вводили ось в цей світ музики. І тому ну, якось закономірно, що зараз і ось в цьому процесі нашого просвітництва такого на рівні країни Володимир Скуратовський теж займає своє гідне місце. І ми дуже хочемо, щоб ідеї, які він втілював, і думки, які він якось висловлював в своїх лекціях, в своїх концертах, в будь-яких своїх формах діяльності, вони теж лунали, вони надихали, вони сприяли розвитку нашого суспільства. Ну і, зокрема, звичайно, його ім'я має бути вписаним в картину сучасної музики, сучасної академічної музики, бо Володимир Скуратовський – це член Національної спілки композиторів України, заслужений діяч мистецтв України. І це людина, творчість якого, ну, гідна того, щоб її досліджувати, про неї дбати. І його творчість, вона вписується ось в таку багатогранну картину музичної України останніх там 2 століть. І дуже класно буде, якщо ось все, що ми задумали з таких різних боків, така наша багатошарова задача, вона здійсниться саме ось на цій платформі віртуального музею. Так, є і такий музей, куди можна прийти, послухати, так, подивитися, так. І, можливо, доторкнутися, до нот, можливо, так, до... Що там, до речі, є в тому музеї? В тому музеї є велике дерево, бо образ Скуратовського для нас – це ось такий образ родючості, образ дерева, в якому дуже пишна крона. Крона в музеї з його віршів, з його партитур, з афіш, з фото з дітьми, бо педагогіка важливе місце в його житті займала. Там, звичайно, є музика, яку можна послухати в навушниках або ось так, з колонок. Можна погортати його афоризми або сторінки з його книги поетичної. І ну, це такий маленький, але творчий простір, музейний простір, який інтегрований в освітній простір музичної школи. І це дуже, дуже важливо, на мій погляд, що діти, які в музичній школі навчаються, які навчаються бути не лише музикантами, а особистостями. Бо в музичній школі, ну, це майже єдине місце зараз, де індивідуальне заняття відбувається з дитиною. І педагог бачить, як зростає дитина, як вона змінюється, як її особистість формується. І коли є школа, яка носить ім'я видатної людини, педагога, музиканта, який ось щойно працював тут, це для дитини, ну, такий взірець, це компас, за яким вона може теж іти, може прислухатися, може теж вирощувати в собі оцю особистість. Тому, ну, мені дуже важлива думка, що музей саме в музичній школі знаходиться. Знов таки, музей, ось вони ті так. слова. 3D-екскурсії будуть. Марія, будь ласка, розкажіть про них, що люди зможуть там побачити.
Люди зможуть побачити, по-перше, музей, який міститься у музичній школі. По-друге, там буде різні локації життя композитора, скільки я пам'ятаю. В нашому місті. Так, в нашому місці. Тобто вони зможуть познайомитися як із біографією композитора, і з його творчістю, як з поезією, так і з іншими видами. Тому це буде дуже інтерактивно, можна буде ходити, як в музей Метрополітен онлайн, коли ми ходили на початку війни. Так, але це ж дуже цікаво. І людина може вдома нікуди не виходити, якщо немає такої можливості. Звичайно, краще приїхати подивитися. Так, але так. Якщо немає такої можливості, то можна спочатку так проглянути, а потім приїхати вже і подивитися на власні очі, що там є, і прослухати. От найголовніше, мабуть, так, це доторкнутися до тієї музики. До тієї чарівної чудової музики, от яку він написав. Я вам дуже дякую, що ми сьогодні говорили про такого видатного митця сучасності, про композитора Володимира Скуратовського. Я вам дуже дякую за цю інформацію, за те, що ви ще одну платформу створили, якої раніше в Україні не було. Отож, хочемо, щоб більше людей цікавилися мистецтвом, долучалися і мали таке велике надбання, яке нас буде завжди поповнювати і яке буде давати нам натхнення на майбутнє. Дякую вам. Дякуємо і запрошуємо. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.